Оберіг надії. Художня композиція у стилі стріт-арт з'явилася на вході до Хмельницької обласної дитячої лікарні. У створенні стінопису взяли участь волонтери у рамках існуючого проєкту «Здоров'я у фарбах», який реалізовує благодійний фонд «Хеседбешт». Ми зробили цю композицію, яка показує, якою квітучою, дасть Бог, навіть після цих скрутних часів буде наша країна. Ми залучили людей. Це ВПУ, тобто Вище професійне училище номер 4 міста Хмельницького. Так само тут були дуже багато хлопців, котрі допомагали. Це і фізичні особи, підприємці, котрі надавали матеріали. До війни на фасад лікарні чекав капітальний ремонт. Втім, поки роботи довелося відкласти. Але за сприяння небайдужих старий корпус медичного закладу частково оновили яскравою оптимістичною композицією. На такий фасад набагато приємніше дивитися, ніж на те, що було раніше. Ми все одно разом цією командною роботою довели, що навіть за цих умов і в цей воєнний час ми можемо з вами посміхатися, дивлячись на роботу. Загалом робота тривала близько місяця. Не стали на заваді ані тривоги, ані несприятливі погодні умови. Оздоблення фасаду виконували майстри та вихованці Вищого професійного училища номер 4. Працюючи на волонтерських засадах, студенти мали змогу відточувати набуті навички. Активно прийняли участь у підготовці поверхні до цього художнього витвору. Вони утеплили, обштукатурили і підготували повністю поверхню. У своїй роботі художники використовували акрилові фарби. Вони є стійкими до сонячних променів чи морозів. Сам малюнок мріють автори надихатиме діток, які відновлюватимуть тут своє здоров'я. Ми вирішили зобразити дитину, так як і дівчинку, як вона символізує дитинство, як берегиня дитинства, і зробити її такі очі великі, ніби вона дивиться, як в майбутнє, світле, добре, прекрасне. Квіти, як ви бачите, йдуть від руїн до де починають вони буяти, цвісти. Проєкт «Здоров'я у фарбах», кажуть благодійники, розвиватиметься і надалі. Сподіваються таким чином додати більше посмішок у лікарняні будні малечі.